45-й фестиваль театрального мистецтва «Вересневі самоцвіти» зібрав на Кіровоградщині акторів зі всієї України. Вперше приїхали й театрали з-за кордону. Стартував фестиваль на сцені обласного театру імені Марка Кропивницького моновиставою Юрія Жеребцова «Щоденник актора-ветерана». Цими вихідними театрали зібралися на хуторі «Надія». Право відкрити «Вересневі самоцвіти» надали народній артистці Аді Роговцевій. Як все було, дивіться в репортажі. 45-й фестиваль «Вересневі самоцвіти» присвятили творчості українського драматурга та актора Марка Кропивницького. Цьогоріч на фестивалі зібралися майже 5 тисяч людей. Увага більшості прикута до народної артистки України Ади Роговцевої. Гості фотографуються з нею та беруть автограф. Урочисту частину розпочали з покладання квітів до погруддя Карпенка Карого. Право відкрити свято театрального мистецтва надали почесні гості. Це велика честь не тільки відкривати свято, а бачити ваші прекрасні обличчя. Мені здається, що коли за всяких часів люди можуть зібратися на свято, то це вже життя. Під час урочистостей присутнім презентували пам'ятну монету «Іван Карпенко Карий» номіналом 2 гривні, присвячену 170-й річниці з дня народження фундатора українського театру. Якщо говорити про саму монету, то вона виготовлена з недорогоцінного металу, не з ільберу. Діаметр монети становить 31 міліметр, вага монети 12,8 грами, тираж монети 30 тисяч штук. На аверсі монети зображено стилізовану композицію у вигляді сцени. Очільник області переконаний, вересневі самоцвіти – це досить значуща для Кіровоградщини подія. Те, що люди у нас все-таки вміють розуміти, що таке творчість, що таке актори, що таке гра на сцені, і вони знаходять час для того, щоб прийти сюди і, власне, духовно збагатитися, це дуже класно. І я, знаєте, так сам занурився в цю атмосферу, такої атмосфери творчості. На території заповідника музею працювало 9 творчих локацій. Найбільше гостей зібралися біля сцени «Просто неба». Тут аматорські театральні колективи презентували свої вистави. Цьогоріч на «Вересневі самоцвіти» вперше приїхали театрали з-за кордону. У нас є театральні колективи, які приїхали з Сум, Полтави, Чернігова, Черкас. Взагалі у нас в нашому святі в цьому році взяли участь 13 театрів. Будемо говорити, що 2 навіть з-за кордону – це Грузія і це Литва. А тут спілкується з шанувальниками своєї творчості відомий на всю Україну письменник з Новомиргорода Олександр Жовна. На «Вересневі самоцвіти» приїжджає 4-й рік поспіль. Мені запропонували виставити свої книжки і більше того навіть продати. Я дуже задоволений. Ця справа надає азарту, особливо коли ти продаєш, коли стоїть черга біля тебе. Це дуже приємно. Крім грошей, те, що з'являється все більше і більше читача. Це приємно. Також на театральному святі можна було послухати кропивницькі читання, переглянути фотовиставку обласної організації Національної спілки фотохудожників України, а поруч послухати виступ військового оркестру Кіровоградського гарнізону. Майстри декоративного житкового мистецтва організували виставку-продаж. Любов Вітоньяк привезла з Івано-Франківська вишиванки на будь-який смак та гаманець. Є в нас і машинна робота, і ручна. Ну, люди приціняються, дивляться, хто купляє, хто як. Ну, в основному зараз Україна і всі беруть вишиванки. У нас найдешевше від 100 гривень до 850. У нас ціни доступні і людям доступно купити. Ну, а ті поціновувачі театрального мистецтва, які зголодніли, могли підкріпитися смачними стравами. Сергій Михайлін, Володимир Волок. День за днем.